На роздягальні правобережного пляжу оголошення. Відвідування прибережних зон від 7 квітня заборонено. Поруч – близько 50 людей. Запоріжець Олександр розповідає, приходить сюди вже вп'яте цього літа. Об'ява висить про те, що заборонено відвідувати прибережжя. Ну, нас це не пугає, то нікого, мабуть. Читав в інтернеті, що сезон відкривається взагалі з 1 числа. Ми вже звикли, постійно на ньому купаємося, не було ніколи ні болячок після цього, нічого не було. На центральному пляжі Запоріжжя відпочивальників менше – зо 30. Серед них і запоріжанка Ольга. Відкрила пляжний сезон у травні. Каже, про заборону відвідування пляжу не чула. Ні, відділа цього, не знаю, не слышала. У разі тривоги, як діяти, от, якщо ви на пляжі, що робите? Ліжу на пляжі, все. Нікуди не піду. Вже привикли. Хто коли казав, напишіть мені, де воно. Якщо, допустимо, заборонено, я не буду ходити. Рішення про заборону на відвідування прибережних водойм через воєнні дії Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій ухвалила 7 квітня. Воно діятиме до окремого розпорядження, повідомив виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв. Що стосується функціонування міських пляжів, а саме центрального пляжу, правобережного пляжу та зон відпочинку на вулиці Лейтенанта Шміта, то рішення про їхнє відкриття теж буде вирішуватися регіональною та місцевою комісією з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Ну і також виконавчим комітетом. На даний момент можу лише зазначити, що відповідні служби отримали завдання до 1 липня провести на міських пляжах підготовку роботи та утримувати у подальшому ці пляжі у належному санітарно-технічному стані. Проби води на центральному пляжі Запоріжжя показали, що відхилень немає. Результати досліджень з правобережного ще у роботі. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.